І при тому, що житлову субсидію призначили майже 36 тисячам сімей. Найбільша кількість домогосподарств, які отримують субсидію. Вибачте, колега в Миколаєві по ліву руку від виконуючого обов'язки. Миколаїв, включіть, будь ласка. Так, так. Покажіть мені, Миколаїв. Колега з лівої руки, що це? Хто присутній? Да, ви хто? Я. Мер. Мер. А, міський голова. Я міський голова. Колега, я розумію, що переписка в мобільному телефоні – це дуже важливо, але важливіше те, як ми надамо підтримку людям, які її потребують. Добре? Так, так, я слухаю. Я дуже дякую вам. Будь ласка, продовжуйте. Найбільша кількість сім...